різні роботи, дуже багато робіт в жанрі такого швидкого реагування. Ми навіть брали такий хід, брали, от, наприклад, фото Олексія Фурмана. Та? Це документальні фото, які він робить для інформагенції, засобів масової інформації, але от такі дуже картинні, такі піктуристичні, в великому масштабі ці фотографії виглядають дійсно зовсім по-інакшому. Це виставковий об'єкт, така от художня фотографія, вони міняють свою якість. І таких проєктів досить багато. Оскільки так іде війна, ми маємо якось на неї реагувати, ми маємо доносити правду про цю війну, на наші якісь переживання, наші відчуття, тому що, ну, дійсно, світ уже потроху звикає до того, що вона там іде, іде, але ми маємо все-таки показати, що це не банальність, це наш щоденний подвиг, така щоденна звитяга. І крім того, що ми дійсно не переможні, да, ми травмовані, ми страждаємо. От, і це треба говорити кожен день, поки війна йде, про це треба. В цьому контексті, де ми зараз знаходимося, мені здається, що зараз це ще актуальніше, ніж на початку, тому що світ втомлюється, є вже думки, що світ втомився, війна. І, власне, така велика виставка, така величезна кількість різноманітних мистецьких мов, яка представлена тут, є дуже важлива, тому що цим можна достукатись до глядача, глядач задумається, він буде пам'ятати, він буде розуміти, бо мистецтво говорить не мовою звиклою, воно говорить мовою відчуттів. І, власне, до цього мова відчуттів, вона створює цей культурний фронт, який є надзвичайно сильним, потужним. І це та річ, яку не вдається. Оце, можна говорити, це не тільки про мистецький фронт, так? Але про людей, про українців, які не занепали духом, а вони знаходять сили існувати і при цьому розвиватися. І це, мабуть, те, що не очікував ніхто. Ну, я думаю, що це дуже важливо показувати і розказувати про них. У мене купа колег, котрі працюють досі, і вони в більш напряжених ситуаціях і більш в гарячих точках по декілька днів знімаються там буквально на полі, що називається, теж серед журналістської спільноти. І, якби, ну, це дуже серйозна праця. Щось з того попадає в соцмережі, щось попадає в матеріали друковані. Десь виходить книга, десь виходить збірка, влаштовується виставка. Це все наша культурна пам'ять, це все залишається, як вже, скажімо так, в історії. От. В цьому важливість.